Це було осколок, бік, і він трохи туго лазить. Близько 10 місяців Валерій займається ремонтом ствольного озброєння. Чоловік розповідає, до лав Нацгвардії долучився на початку повномасштабної війни. Нині несе службу на Запорізькому напрямку. Почали бомбити. І так зранку всі, хто куди, роз'їжджатись, дітей вивозити. А там подзвонили з частини. Ви резервіст? Так. Да. Ну, я б служив строкову службу, потім йшов на дембіль, підписав в резервну роту контракт. Нині чоловік займається ремонтом техніки, яку йому привозять побратими. Каже, щодня має справу з різними видами автоматів, кулеметів та гранатометів. З браунінгами від 15 хвилин буває. І один браунінг був, ми не могли зрозуміти причину. Там кліка треба було ствола по кліках відрегулювати, щоб він стріляв. Ми відрегулювали, програлись десь 3 години. Перш ніж повернути відремонтовану техніку, її завжди тестують на полігоні, каже Валерій. Це щось нове привозять. Інтересно то зробити, то зробити. Коли ти зробив, ти поїхав і спитав, постріляв з АЕС, з НСВТ, з ПК. А от у цьому підрозділі бригади ремонтують транспортні засоби. Зокрема, це БТРи, хамери та БМП, розповідає боєць на позивний «Малюк». Для цього використовують мобільну майстерню. Це токарний станок, на якому я на даний момент роблю отакі от ось такі шпильки. Вони призначені на автомобіль КРАС, які тримають цапу, рульову тягу і тому подібне. На ній можна робити будь-які. Що зв'язано з токарними роботами на цьому станку. В комплекті є ось, як ви бачите, різці. Ну і різні ключі до цього станка. Працює ця машина в польових умовах поблизу лінії фронту. Нам заміняє ця машина і ангар, і гараж, і тому подібне. Вона трошки вже пошкоджена дроном. Бувало і таке, що ми працювали і вночі, і виїзди вночі, і потрібно було їхати в 2 години ночі, і працювати там добу, і тому подібне. Побратимам на нулі техніка потрібна якнайшвидше, тож військові кажуть, працювати готові цілодобово. Карина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.